Зараз будемо говорити про те, що президент Володимир Зеленський поспілкувався телефоном з Дональдом Трампом. Обидві сторони розмову оцінили позитивно. Глава держави, української держави, привітав кандидата у президенти із висуненням від республіканської партії і засудив спробу вбивства, замаху на вбивство Трампа у Пенсільванії. Поговорили також і про американську підтримку, і про справедливе завершення війни. Далі цитата. Я відзначив життєву важливість двопартійної та двопалатної американської підтримки для захисту свободи і незалежності нашої держави. Україна завжди буде вдячною США за допомогу у зміцненні нашої можливості протистояти російському терору. Російські удари по наших містах і селах тривають щодня. Домовились із президентом Трампом обговорити під час особистої зустрічі, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим. Володимир Зеленський, президент України. Кандидат у президенти США назвав розмову з Володимиром Зеленським дуже вдалою. Це цитата. Трамп в одній із соцмереж написав, що зможе принести мир і зупинити війну. Мовляв, він допоможе сторонам домовитись та укласти угоду, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання. Ну і президент Зеленський і кандидат у президенти США Трамп, вони зустрінуться. От з'явилася така інформація, що правда, коли йде, поки що невідомо. Прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров заявив, що щодо от зустрічі була зафіксована принципова згода під час телефонної розмови. А от далі команди лідерів вже мають узгодити всі деталі, всі можливі дати, і тільки після цього щось буде. Що буде? Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю. Чи можете ви розказати щось більше, коли може бути ця зустріч, на яких територіях? Ну, безумовно, на сьогоднішній день немає актуальної інформації. Це ж тільки початок достатньо важливого процесу. Давайте не забувати, що пан Трамп є ключовим на сьогоднішній день електоральним гравцем, ну, тобто актором, якийсь абсолютно точно буде впливати на подальший перебіг і не тільки виборчої кампанії, а й зовнішніх і внутрішніх пріоритетів в політиці Сполучених Штатів. І тому, безумовно, треба спілкуватись на різних рівнях з командою Трампа, з самим Трампом, для того, щоб все ж таки правильно розставити акценти, що таке сьогодні переживає Україна, що це за війна, які будуть мати наслідки неправильні фінали цієї війни, що ми бачили з вами в 2014 році. І зрозуміло, що з паном Трампом це треба також проговорити, тому що він, ще раз підкреслюю, інформаційно вкрай активний і щодо зовнішньої політики в тому числі. Активно коментує все, що відбувається в Тихоокеанському регіоні, активно коментує все, що відбувається в Європі, і, безумовно, активно коментує все, що відбувається сьогодні в Україні. Президент України може розставити акценти потрібним для України чином, і таким чином ми отримаємо необхідну підтримку в повному обсязі від республіканської партії, як мені здається. На сьогоднішній день ми її, до речі, маємо. Нагадаємо, ми маємо активну проукраїнську позицію республіканської більшості і меншості, ну, в залежності від палати парламенту, і абсолютно точне розуміння республіканською партією, які ризики несе ця війна, в тому числі для безпеки самих Сполучених Штатів. Пане Михайло, скажіть, а чи не вважаєте ви, чи не радите зараз через передвиборчу кампанію, перегони у Сполучених Штатах, збільшити українське лобі? Ну, за рахунок, так, там ж лобізм дозволений, це офіційна історія, збільшити от представників України, які будуть працювати на благо нашої української держави для покращення, збільшення комунікацій. Ну, от того лобі, яке є у нас сьогодні, нам вистачає? Мені здається, завжди можна більше. Чи потрібно це більше зараз? Ви абсолютно праві, завжди можна більше і потрібно більше, але давайте без ілюзій. Мені дуже подобаються оці кількісні показники, давайте збільшимо лобі абстрактно, да? Ну, тобто наймемо якісь там піар чи лобійські контори, які будуть так чи інакше просувати інтереси України. Дивіться, в Україні сьогодні сформувалось лобі природні. Ну, наприклад, Джонсон, да, бувший прем'єр Великобританії, Борис Джонсон, він достатньо активно лобіює позиції України, в тому числі перед, маючи там особисті зв'язки з паном Трампом, особисті відносини з паном Трампом, лобіює безпосередньо в спілкуванні з ним. І він був на з'їзді, до речі, республіканської партії, яка висунула Трампа кандидатом вже офіційно в Пенсільванії. І, безумовно, і про це він публічно говорив, я маю на увазі пан Джонсон. Оце і є професійне, оптимальне для нас лобі. І, скажімо так, багато сьогодні є прихильників України, ну, з точки зору того, що ця війна має справедливо фіналізуватись. І, безумовно, вони займають вкрай таку, навіть радикальну проукраїнську позицію. Це представники і діючі, чи
бувші очільники різних держав, європейських, перш за все, це представники тих чи інших політичних партій, і оце лобі потужно працює. Україна так само працює на різних рівнях, і на рівні депутатському, і на рівні дипломатичному, активно працює з американськими спільнотами. Чи можна це все збільшити? Так, але давайте ще раз, без ілюзій, от кількісно просто сказати, що ми там донаймемо ще когось, хто буде просувати наші інтереси, воно трошки так не зовсім працює. Тобто в презентації буде виглядати гарно, а в реаліях буде трошки не так виглядати. Головне, щоб люди розуміли. Дивіться, от для того, щоб бути ефективним лобістом на різних ринках, треба, по-перше, розуміти проблему досконало, володіти аналізом цієї проблеми, знову ж таки, об'ємним, щоб чітко розуміти природу війни, природу російського режиму, не мати, до речі, паралельно відносин з російськими, скажімо так, фінансовими групами, тому що, не забуваємо, Росія також активно пробує купляти багато лобістів, купляти там багато піар-контор для того, щоб впливати на ті чи інші рішення, які приймає там парламент Сполучених Штатів, ну чи відповідно інші інституції. Тому треба з цим працювати. І, до речі, сьогодні Україна, користуючись своєю суб'єктністю, набагато більше може зробити, набагато більш спроможна зробити для себе, завдячуючи цій суб'єктності, яка була побудована абсолютно конкретно, була побудована за час цього повномасштабного російського вторгнення. І тому давайте користуватись цим, потрібно постійно проговорювати одні й ті ж теми, ну, тобто, мається на увазі, на різних майданчиках, постійно акцентувати увагу, що ця війна не закінчиться, якщо вона буде несправедливо фіналізована, а для того, щоб вона була справедливо фіналізована, і далі вже треба давати логіку, що таке справедливий фінал війни. Тобто, як простимулювати цей фінал, да? Як примусити Росію, скажімо так, повернутися до більш-менш там адекватної поведінки. Це зрозуміло, що це фікція, але навернути Росію можна там силовим способом, про що говорив, до речі, президент Зеленський, так само акцентуючи на цьому увагу, і додатково економічними важелями впливу, і дипломатичними важелями впливу. Оце все треба проговорювати на різних майданчиках і, безумовно, в Сполучених Штатах, перш за все, тому що це ключовий з кількісної точки зору наш партнер. Ну, безсумнівно, розмова президента Зеленського із кандидатом у президенти Трампом – це дуже важливий крок. Чи повинна Україна зараз контактувати ще, наприклад, із кандидатом у віце-президенти, якого Трамп презентував на цьому тижні, Джей Ді Венсом, який до цього говорив, що йому абсолютно байдуже, що станеться з Україною? Ну, давайте так. Ну, по-перше, все ж таки не треба достатньо жорстко втручатись в внутрішньополітичний процес в Сполучених Штатах, тому що це конструкція виборча, де є кандидат в президенти, кандидат в віце-президенти. Функція кандидата в віце-президента, до речі, сам Ді Венс спеціалізується якраз таки на внутрішньополітичних процесах. Перш за все, це проблематика соціальна, перш за все, це проблематика зайнятості мігрантів і так далі, і тому подібне. І, безумовно, він буде, скоріш за все, концентруватись на цьому. Це такий консервативний кандидат, який дуже подобається частині, знову ж таки, ядерній частині республіканської партії, тому що це певні консервативні цінності і щодо сім'ї, і щодо соціальних відносин, і щодо, знову ж таки, відносин до мігрантів і так далі, і тому подібне. Тому мені здається, що віце-президент якраз і буде сконцентрований на внутрішньому політичному процесі. В той же час, як Трамп, я ще раз підкреслюю, активно коментує все, що стосується зовнішньої політики і Китаю, і Росії, і війни в Україні, і війни на Близькому Сході. І тому, безумовно, комунікації на рівні президент України, лідер, ну чи вже офіційно кандидат від республіканської партії, це гарна якраз можливість проговорити оці всі ключові зовнішньополітичні потреби. Дивіться, потреби Сполучених Штатів. Це ж не тільки для нас важливо, це важливо і для Сполучених Штатів, тому що кандидат в президенти має розуміти, з якими ризиками він буде працювати, якщо Російська Федерація буде домінувати в світі, якщо вона сьогодні не буде примушена фіналізувати цю війну на справедливих умовах. Давайте про Великобританію поговоримо ще і про візит так президента Зеленського до Сполученого Королівства. Виправляйте мене, але наскільки я розумію, програма «Максимум» була для нас у тому числі домогтися дозволу на використання британського так озброєння по всій території Росії, не тільки там у демілітаризованій зоні, скажімо так, потенційній. Але програма «Максимум» виходить тоді виконана не була, тим не менш угода на 2 мільярди фунтів стерлінгів з можливістю її збільшення так в оборонці. Це теж класно. Але чому і чи можна все ж таки, уникаючи поки що Сполучених Штатів, добитися ось цього дозволу використання от всюди на болотах зброї
яку нам передають озброєння? Дивіться, є не програма максимум, програма мінімум, а програма раціональних, скажімо, домовленостей, да? Ну, коли ти отримуєш більше так. зброї, чи більше там тих чи інших інструментів фінансових, чи там більше тих чи інших програм відкриваєш по відновленню, наприклад, енергетики. Це раціональні рішення, і вони всі прийняті. Да? Ну, тобто це все, що тут і зараз вже Україна отримує. В даному випадку ви говорите про Велику Британію. Так, а є, наприклад, такі, скажімо, глобальні політичні завдання, які треба, знову ж таки, постійно акцентувати і навернути глобальну політичну еліту до того розуміння, що цю війну не можна закінчувати на умовах, хоча б навіть часткових умовах Російської Федерації. Не треба продовжувати боятись Росії з точки зору, що є якісь там червоні лінії. І тут якраз таки, коли ви постійно повторюєте на різних майданчиках, і у Європі, і в Німеччині, наприклад, і у Франції, в даному випадку у Великобританії, говорите про те, дивіться, міжнародне ж право для чогось було ж чітко прописане, де говориться, які можливості є, юридичні можливості України, яка веде оборонну війну. І безумовно, враховуючи, з ким ми воюємо, якщо ми не знищимо інфраструктуру війни, то ця війна може бути, ну, умовно безкінечною. Це не так, тому що там є ще багато інших чинників, і які так чи інакше будуть впливати на хід і на перебіг подій у війні. Але якщо ми не знищуємо інфраструктуру, ну, наприклад, ключовий елемент війни Російської Федерації сьогодні для вас очевидний, і для мене, і для пана Стармера, я думаю, для пана Шольца, він очевидний. Це крилаті надзвукові і балістичні ракети, які використовуються виключно для ударів по всій території України, для того, щоб вбивати або цивільне населення, або руйнувати цивільну інфраструктуру, або нищити критичну інфраструктуру, знову ж таки, щоб завдати геноцидного удару по цивільному населенню. Як цьому запобігти? Є два інструменти. Або ми все збиваємо разом з партнерами, це не може зробити одна країна, ми бачили з вами на прикладі Ізраїлю на Близькому Сході. Якщо долучаються партнери, 98-99% ракет збивається. Якщо ти один на один, то будеш збивати 60-70-75% ракет. Ну, математично, да? Можна, безумовно, заставити всю Україну Петріотом, але знову ж таки повертаємось. Тоді треба Петріотів не 5-6, а треба 20-25 Петріотів. І ракет до них, так. Да, і ракет до них відповідну кількість з урахуванням того, що ваші ж європейські компанії постачають мікрочіпи для ракетобудування Росії. Ну, тобто аналіз треба проводити, скільки чого потрібно, математичний аналіз і так далі. Або є інший інструмент. Хто є носієм ракет? Хто завдає найбільшого клопоту? Стратегічна авіація. Вона не є відновлюваним, до речі, парадокс, відновлюваним ресурсом у Російської Федерації. Знищені ту 22-й, 160-й, 95-й, вони не зможуть відновити. Це не міги і не сушки, які вони там добудовують. Да? Оці, скажімо так, стратегічні бомбардувальники, вони не зможуть відновити. І якщо ми їх знищуємо з інфраструктурою на авіабазах, то тоді що ми отримаємо? Прибираємо ключовий елемент психологічного тиску і на Україну, і на інші держави. Тобто прибираємо геноцидний компонент ведення війни. Один з них. Ну, це ж зрозуміло. І безумовно, треба це повторювати, пояснюючи. Ми не просимо заради удару. Ми говоримо про те, що це об'єктивна реальність для того, щоб отримати паритет у веденні цієї війни. Знищення інфраструктури в глибині Російської Федерації, інфраструктури війни, безумовно, є, по-перше, юридично коректним, а по-друге, обов'язковим з точки зору фіналізації війни. Але це треба проговорювати. Чому? Повертаємось, про що ми вже неодноразово у вас в ефірі говорили. Політичні еліти сьогодні, вони все ще живуть в ілюзіях довоєнного часу, що Російська Федерація – це країна, з якою можна про щось розмовляти. Вони ще не усвідомлюють, що це класична така, скажімо, тоталітарна історія, да, там навіть не авторитарна вже, а тоталітарна, яка в такому вигляді завжди буде підвищувати ставки, завжди буде йти на ескалації. І завжди, дивіться, якщо ви про Британію говорите, сьогодні є певний аналіз. Знову ж таки, офіційно в Британії це обговорюють, що якщо Росія буде використовувати ядерну зброю у космосі, то це буде завдавати великі ризики, створювати великі ризики для життя людей на різних континентах, включно з Британії. Ну, тобто, дивіться, вони усвідомлюють, що Росія буде йти по цьому шляху. Тобто, що Росія буде так чи інакше використовувати навіть космос для того, щоб мати створювати певні проблеми для інших держав. І вони продовжують нічого не робити. Тому що, ще раз повертаємось, Росія сьогодні обнулила глобальну доктрину ядерного стримування. То як її повернути до того, щоб вона її дотримувалась? Ну, безумовно, не програвши війну демократичному табору, сукупному демократичному табору Путіну, правильно? Залишивши Путіна в якості де-факто керуючого
партнера у Російській Федерації, кримінального керуючого партнера у Російській Федерації, ви будете постійно мати масштабовані ризики. Ну, тобто, і тоді повертаємось до потреб України. Що говорить Україна? Ми вже ведемо війну більше, ніж 2 роки. Ми вже розуміємо, що потрібно на цьому етапі війни робити для того, щоб у Росії було все менше і менше шансів для продовження війни. Тобто, якраз таки про цей примус до адекватного світосприйняття. Один з таких елементів обов'язково треба зняти, всі неформальні, підкреслюю, юридично таких заборон не існує, неформальні заборони на використання любих видів зброї, підкреслюю, любих видів зброї, незалежно від країни-виробника, Україною по території країни-агресора. Ну, дивіться, ми про це говоримо, але нічого не міняється. Ми весь час говоримо про якісь червоні лінії, що Захід боїться ескалації. Тиждень тому удар Росії прицільний про Охматдиту, це удар по дітях, по хворих дітях, є загиблі, удар по іншій клініці. Дозволу як нема, так і не було. Ну, тобто, очевидно, що нічого не рухається. Об'єктивно давайте дивитись. Я з вами погоджуюсь, що повільно приймається рішення, але сьогодні, ну давайте ж об'єктивно подивимось, ми все ж таки б'ємо по території Росії. Ми б'ємо по території, яку Росія окупувала. Ну, прикордонні території Росії, я маю на увазі. Ми знищуємо там бази, на яких проводиться концентрація російського ресурсу. Сьогодні багато тих червоних ліній, з якими ми з вами мали справу на початку чи в середині війни, зняті. Сьогодні не обговорюється, які види зброї потрібні Україні. Тобто все потрібно, дальнобійні ракети, вже практично це все не обговорюється. Авіаційні компоненти, так, повільно, отут єдина. З чим можна погодитися, це все приймається повільно, рішення приймається повільніше, ніж потрібно, а кількісно не завжди відповідають домовленостям. Оце проблема. Тобто проблема чисто бюрократична. І треба позбутися оцих залежностей від очікувань, що з Російською Федерацією, ще раз наголошу, певні еліти, мейнстрімові еліти, ну класичні там європейські, американські еліти, вважають, що російська еліта є договороспроможною. Ну, тобто це такі, знаєте, ілюзія, в якій вони все ще частково перебувають. От треба їм цього позбавитись і зрозуміти, що в цій війні Росія має обов'язково програти, тому що це буде коштувати майбутньому демократії набагато дешевше, ніж Росія залишиться в такому вигляді, як вона сьогодні виглядає. Ну, все. Ну, тобто це треба пояснювати. Але ще раз, багато вже вчорашніх заборон знято. Багато чого Україна може вже робити і робить. Багато що в цій війні змінилось. Територія Росії вже не є забороненою зоною тотально. І Росія це також усвідомлює. Багато в чому змінилась там філософія санкцій. Багато в чому змінився дипломатичний тиск. Російська Федерація не сприймається як країна, яка обов'язково має бути присутньою на європейських, наприклад, ринках і так далі. Так, є нейтральний пояс, глобальний південь, який вважає, що може на цьому моменті війни заробити, спекулятивно заробити. З цим також треба працювати. Але ще раз, зміна очевидна. Зміна мається на увазі сприйняття Росії очевидна. І багато дозволів Україна вже отримала. Інша справа, що президент України постійно теж піднімає ставки, в доброму сенсі цього слова, що він хоче отримати абсолютний паритет у цій війні. Тобто, ніяких обмежень на використання будь-якої зброї по території країни-агресора. Для чого? Для того, щоб виконати ключове завдання цього етапу війни. Суттєво зменшити ресурсні спроможності Росії. Пане Михайле, на початку от нашої з вами розмови ви казали про декілька способів, так, примусу Росії, силовий спосіб, про те, що президент Зеленський казав, так, силовий спосіб, дипломатичний спосіб. От я тут бачу зараз в Краснодарі ще один спосіб, мабуть, чи ні, от ви зараз роз'ясніть, там ж вийшли на мітинг, бо світла нема. Іванапі. Лазять, та Іванапі, та на Ростовщині теж, то Ростовщина, Краснодарщина, ходять, кричать, дуже не подобається їм це. Виходить ефективно. Ну, якщо в цю гру грати в обидві сторони, то виходить ефективно для їхніх, російських, так, людей. Ми граємо у різні ігри. Давайте не забувати, що Україна спроможна грати дійсно в різні ігри. А от до наших партнерів це доходить, що воно ж ефективно. Ну, чому б не лупити тоді по їхній енергетиці? Доходить, але доходить дуже повільно і з певними там обмовками.
Але дивіться, давайте так, на три складові розберемо. Давайте. Для України це очевидно все. Ну, тобто, треба мати паритет у війні, в тому числі в тих складнощах, соціальних складнощах, які Росія створює для України, треба, щоб вони масштабовувалися і створювалися в такому ж вигляді для росіян. Тоді ми будемо мати інший внутрішній соціальний простір. Дивіться, менше грошей, менше можливостей заробляти, менше можливостей там пересуватися світом. Да? Ну, тобто, жити звичайним життям. Крім того, немає світла, немає ще чогось. Крім того, Білгородську область бачимо, як вона сьогодні виглядає. Ростовська має так само, Курська має так само виглядати в повному обсязі. А якщо це ще буде глибше, ви розумієте, там чернозем є, все беремо, да? Як це буде відбуватись там, це буде мати зовсім інші наслідки, соціальні наслідки. Тобто і так нестабільний режим Путіна, очевидно нестабільний, тому що ми бачили, як працюють силовики, вони не можуть превентивно працювати з будь-якими ризиками, які виникають, суттєвими ризиками. Не коли один дисидент виходить, да, там з плакатом «Нєт війні», а коли там суттєві ризики, наприклад, як у Дагестані, вони не вміють з цим працювати. А тепер уявіть ще й фон соціальний. От така велика купа таких протестів. Правда, повертаємось тепер на ринок Російської Федерації. Суб'єкт Путін, йому хтось підказав слово майнінг, він говорить, що всі ці проблеми, от саме в 24-му році, саме літом 24-го року, вони всі тому, що там в певних регіонах, наприклад, в Бурятії чи в Алтайському краї, да, люди займаються майнінгом криптовалют. Ну, класне пояснення, ага. Мені дуже подобається. Мені здається, що йому треба більше про це говорити. От якщо буде Путін і Лавров говорити про майнінг, що ви самі винні в тому, що у вас немає, в Краснодарському краї там немає опалення, немає світла, ну, мені здається, що це була б непогана така пропагандистська тактика для внутрішнього ринку. Це я сарказмом говорю. І третя складова – партнери. З тим складніше. Вони, знаєте, якби одночасно. Вони одночасно розуміють, що ефективним буде повне обмеження Росії в можливості отримувати ресурси. В будь-якому сенсі цього слова. Чи на внутрішньому ринку, чи на зовнішніх ринках. Вони це розуміють. І в той же час вони не можуть усвідомити до кінця, що Росія має бути в повному обсязі ізольована. Незалежно від того, що буде відбуватись на території Росії. От вони не можуть оці дві частини співставити, хоча це є одне ціле. Ну, тобто, тільки за рахунок створення неможливих умов життя для великих соціальних груп Росії, а також паралельне знищення інфраструктури війни, тобто воєнних виробництв, тобто авіабаз, тобто конкретних аеродромів, базування і так далі, і тому подібне, тільки це буде суттєво впливати на подальший перебіг війни і на фіналізацію в правильному сенсі цього слова цієї війни. Є ще новина, яку хотілося б з вами обговорити. Я спершу зацитую і повернемося. Незрозуміло і неприйнятне, так угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто назвав рішення України припинити транзит російської нафти. Каже, що хоче підняти це питання на засіданні Ради ЄС, адже Угорщина та Словаччина щороку отримують близько 2 мільйонів тонн нафти через газогін «Дружба». Сіярто також заявив, що Угорщина знайшла тимчасове вирішення проблеми, але для довготривалої перспективи вони не підходять. Відтак, за його словами, Україна повинна відреагувати. Нафтогін, звичайно, а не газогін. Чому зараз війна триває вже скоро 2,5 роки, така велика повномасштабна Угорщина на перший день чинить перешкоди і блокує надання Україні допомоги фінансової? А от чому тепер дійшла черга до нафти? Під промови з тою назвою, знаєте, «Дружба». Дві складові, да? А виглядає класно, да? Дивіться, вас там вбивають. Ну, це ж круто, вас вбивають росіяни. Але ви ж давайте, ми ж хочемо отримувати через вас там все, що нам треба. От все, що наше, давайте це буде недоторканим. А вас хай далі продовжують вбивати. Ну, війна. І тут я переходжу до об'єктивного аналізу. Дивіться, а що таке насосна станція на нафтопереробках чи на нафтоперегонах і так далі, на цій же «Дружбі»? Ну, електрика ж потрібна, правильно? Ну, тобто, якщо партнер, умовно кажучи, партнер, я маю на увазі, який продає тобі нафту, б'є по, скажімо, електрогенерації, яка живить насосні станції, які подають тобі нафту, ти не бачиш зв'язку тут? Ну, немає ніякого зв'язку, правильно? В нас є суттєві дефіцити в електроенергії. Суттєві, м'яко кажучи. Ну, щось не буде працювати. Це я так для того, щоб вони починали трошки думати, знаєте, тому що виглядає дивно. От все, що ми хочемо отримувати, це давайте буде недоторканим. А от все, що там з вами відбувається, та давайте ви погодитесь на умови Росії, давайте ви станете перед ними на коліна. Головне, щоб наші там інтереси не страждали. Ну так воно не працює. І мені здається, що Угорщина і Словаччина, вони сьогодні побачать взаємозв'язок прямий, невід'ємний. Якщо агресор атакує, то і
інтереси Угорщини і Словаччини як європейських країн, які мають відношення до Європейського Союзу, які однозначно розуміє всі наслідки цієї війни, в тому числі економічні для Європи, вони будуть мати негативні наслідки. І Угорщина, і Словаччина. І тому треба не з місією миру там їздити по світу, да, на яку ніхто не давав мандата, я маю на увазі того ж Ормана, да, а говорити з Російською Федерацією конкретно. Дивіться, ви ж б'єте по енергетиці. Це значить, і наші інтереси будуть страждати. Давайте ви зупинитесь знищувати цивільну інфраструктуру. От тоді можна було б сказати, що людина займається якоюсь адекватною місією. А так це виглядає, ну, абсолютно справедливо. Завжди доводиться платити, навіть якщо ти думаєш, що ти хитріший за всіх інших в цьому світі, завжди на фіналі доводиться платити за це. Чи дійде до наших угорських партнерів, що, ну, причинно-наслідковий зв'язок? Ну, одна справа це до вас дійшло, до мене дійшло, до Юлі дійшло, до наших глядачів дійшло. А в дипломатії ж воно ж по-іншому. Ти кажеш напряму, а він думає, що це якийсь хитрий хід. Це такий натяк. Так, це такий натяк. Треба, знаєте, да, ви абсолютно праві, тому я й кажу, що треба повторювати і повторювати по 1000 разів, по 10 000 разів засадничі, прості істини, які для нас з вами очевидні, повторювати на різних майданчиках. В тому числі тим країнам, ну, я в даному випадку говорю про Угорщину і Словаччину, які займають для нас з вами незрозумілу позицію, для них вона зрозуміла, тому що вони вважають, що це захист національних інтересів, знову ж таки, мають право. Дивіться, демократія – це ж захист національних інтересів, перш за все. І так далі. Але наше з вами завдання, да, ну, України як держави, на різних майданчиках пояснювати, що є причинно-наслідкові зв'язки. Вони настільки очевидні. Прямо говорити, опосередковано говорити, використовувати, як ми починали з вами, лобістів відповідних, до яких є там певна довіра, тому що з ними десь працювали. Використовувати, наприклад, того ж пана Джонсона, для того, щоб він до пана Трампа доніс зрозумілість, що якщо Росія не програє цю війну, то тоді домінування Сполучених Штатів під великим питанням. А це означає вкрай негативні, навіть фатальні наслідки і для внутрішньої, і для зовнішньої політики Сполучених Штатів. І якщо, наприклад, пан Трамп довіряє Борису Джонсону, да, то тоді це буде мати суттєві впливи. Якщо пан Трамп почне довіряти Україні в повному обсязі, тому що ми говоримо, знову ж таки, об'єктивні речі, то тоді це буде мати, знову ж таки, безпосередні наслідки і для внутрішнього політичного процесу в Сполучених Штатах, і для ходу війни як такої. Наше з вами завдання – це практично постійно повторювати ключові речі. Що не буває такого, десь велика війна, але від неї страждає тільки, наприклад, Україна, як територію, на яку напали, да? Як держава, на яку напали. І в той же час інші держави, які в тому числі мають транзитивні інтереси на території України, не будуть страждати. Так же не буває. Транзитивні інтереси, дуже добре сказано, але чи може тут бути якийсь компроміс і відкат після цього? У нас залишається 30 секунд. Це переговори на рівні урядів. Я думаю, що вони будуть ці переговори проводити, тому що, ще раз підкреслю, це європейські держави, і Словаччина, і Угорщина. Є відповідні договори між, наприклад, МОЛом, ну, тобто Угорською нафтовою корпорацією, і Україною. І будуть про це вестись переговори. Не більше, але й не менше. Але ще раз, дуже добрий урок для Угорщини сьогодні от на наших очах з вами розгортається. І це дуже і дуже добре. Ще раз підкреслюю. Тому що одна справа – знімати потужні ролики, да, там, і показувати, як ти там їздиш в Москву, в Пекін і говориш про мир на умовах Росії. А інша справа – побачити, як Росія знищує твій національний інтерес безпосередньо. Спасибі, пане Михайле, за те, що доєднались до розмови. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був на прямому відеозв'язку.